І до інших тем, і далі про справжні кулінарні шедеври. Лебеді, вирізані з яблук, канапе з морепродуктами та кава по-віденськи. В Миколаївському професійному ліцеї торгівлі та ресторанного сервісу відбувся день відкритих дверей. Школярам показали майстер-класи. В Миколаєві розпочалась боротьба за абітурієнтів. Навчальні заклади відчиняють двері перед школярами, аби останні могли уважно ознайомитися з майбутньою професією та побачити її, так би мовити, зсередини. І ми, і батьки, і діти знають, що скоро випускні, і дітям потрібно кудись йти на навчання. Ми проводимо захід, щоб більш популяризувати свої професії, своє училище. Робітничі професії стали знову популярні у житті. Так що ми надіємося, що те, що ми сьогодні показали для дітей, багато шкіл прийшло, показали, і ми надіємося, що люди, діти прийдуть до нас навчатися. Школярі мандрували різноманітними галузями кулінарії. Звісно, це і кондитерська справа. Зараз, як ви бачите, проходять майстри-класи, да, з оздоблення, з прикрашання напівфабрикатів, да, доведення до готовності. І ми отримуємо гарну продукцію, яка, да, випускається нашими випускниками, да, нашими учнями, да, і продається в містах нашого міста. Не обійшлося і без приготування закусок. Ознайомилися з приготуванням таких звичайних закусок, які можна готувати на швидкоруч, але вони яскраві, збуджують апетит, і ми сподіваємось, що дітям сподобалось. Також школярам продемонструвало, що їжа може бути не лише смачною, а ще й презентабельно виглядати. Сьогодні ми будемо показувати дітям вирізання лебедя із яблука, вирізання із помідора, украшення по розочку і з огурця колокольчики будемо. То, що діти просили. Звісно, дітям продемонстрували таємниці ресторанного сервісу та багато чого іншого. Тож, які висновки зробили самі школярі? Сьогодні я побачила, як вирізають з яблука лебедя. Мене це дуже заінтересувало. Буду практикуватися в дальнейшому. Сьогодні нас провели по кондитерським цехам, показали дуже красиві ізделія із кондитерського цеха. Мені дуже подобалося. Було дуже цікаво, да? І познавательно. Да. Наразі в ліцеї навчаються близько 400 учнів, серед яких є і діти з вадами слуху. В Миколаєві училищ, де вони можуть навчатися, лише два. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.